До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. У водіїв на підпитку вилучатимуть автомобілі, а за мародерство притягуватимуть до відповідальності. Такі обмеження впровадили на Черкащині від сьогодні, розповів радник голови Черкаської обласної військової адміністрації Олександр Скічко. Каже, такі заходи нині потрібні задля безпеки. Відтепер на території всієї Черкаської області буде заборонено продаж алкогольних напоїв. Прошу з розумінням поставитися, це дуже важливо в сьогоднішній час. Друге, якщо поліцейська патрульна поліція буде зупиняти автомобіль і за кермом буде знаходитися людина в стані алкогольного сп'яніння, даний автомобіль за наказом голови Черкаської військової адміністрації буде вилучатися на потреби територіальної оборони. Третє, відтепер на Черкащині заборонено будь-який політ дронів лише в військових цілях і дозволено це робити силовим структурам. Четверте, буде дуже жорстка реакція на мародерство. На щастя, в нас поодинокі є випадки, це не масово. 15 років позбавлення волі загрожує двом посадовцям місцевих органів влади, які планували перейти на бік ворога та допомагати росіянам. Про це повідомила речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Їх затримали у Смілі. Нині відкрите кримінальне провадження за статтею «Державна зрада». СБУ опублікувала фото затриманих, а також речі, які були в них знайдені. Зокрема, посвідчення членів партії регіонів, а також магніти зі світлинами президента Російської Федерації. Співробітники управління Служби безпеки України в Черкаській області встановили двох посадовців місцевих органів влади, які планували перейти на бік ворога та допомагати загарбникам. Наразі триває досудове розслідування у межах кримінального провадження за частиною 1 статті 111, тобто державна зрада. Служба безпеки України нагадує, що державна зрада – один із найтяжчих злочинів. У бою під Києвом загинув військовий із Драбівщини, 26-річний Богдан Боїшко, який проходив військову службу за контрактом. Про це повідомила селищна голова Драбова Світлана Орел. Богдан навчався у Драбівській школі. За її словами, педагогам та однокласникам хлопець запам'ятався товариським, спокійним та врівноваженим учнем. Ще зі шкільних років він ніколи не боявся взяти на себе відповідальність у вирішенні складних ситуацій. Саме тому, коли почалися бої на сході країни, пішов воювати. Як справжній чоловік, захисник, сержант Богдан Боїшко виконував свій громадянський і військовий обов'язок і 27 лютого поліг у бою, розповіла Світлана Орел. У Богдана залишились мати, бабуся та сестра. Термобілизна, взуття, ковдри, матраци, термоси, павербанки та кнопкові телефони – це те, чого нині насамперед потребують військові, розповіла координаторка пункту прийому допомоги для армії для переселенців Тетяна Діденко. Розташований він у будинку Кулика у Черкасах. Найбільше сюди приносять одяг та харчі. Втім, говорить жінка, є потреба і в іншому. В чому саме, знає Наталя Стернець. У будинку Кулика волонтери відсортовують принесені черкасцями речі. Харчі окремо, одяг окремо, розповідає координаторка пункту прийому допомоги для армії та переселенців Тетяна Діденко. Її, каже, назбиралося чимало, тому роботи вистачає. В перші дні дуже велика кількість була товарів нових, навіть не вживаних, а нових. Матраци приносили, пледи несли, матраци, подушки. Навіть були такі, що цілими ящиками привозили нове взуття, нові светри для хлопців. Перших два дні, коли ще не було такої активної повітряної тривоги, то було надзвичайно велика кількість, ми не встигали приймати. Люди несли. Зараз трішки наплив спав людей, але це, напевно, пов'язано ще з тим, що в магазинах зникають ці товари, які ми потребуємо. Тетяна Діденко розповідає, долучаються до роботи у пункті прийому допомоги усі охочі. Серед таких сьогодні – пані Ірина. Прийшла, шукаю, що можна зробити для наших Збройних сил і підтримати їх. До пункту привіз допомогу черкасець Віктор. Привозимо, що можемо, закатки ось привезли, тому що потрібно все. От, ну і це наш обов'язок. У цьому пункті формують допомогу як для армії, так і для внутрішньопереміщених осіб. Тетяна Діденко розповідає, чого вони нині потребують найбільше. Потреби є
в абсолютно всьому. Потреба в обігрівачах, в засобах зв'язку, в термобілизні. Взуття потрібно для хлопців, особливо великих розмірів, тому що 42-43 більш-менш забезпечені, а от 44-45 було бажано. Термокружки, термоси, от все, що стосується якраз павербанки, ми теж задоволені би прийняли. І якщо така є можливість, не смартфони, а саме кнопкові телефони, щоб приносили люди. Працюватиме пункт прийому до перемоги, говорить жінка. Триразовим харчуванням забезпечують учасників тероборони та військових у Черкасах. Їжу волонтери їм готують на базі Черкаського професійного училища. Зі слів директора закладу Сергія Воронова, продукти привозять небайдужі містяни. Більше розповість Дар'я Шевченко. Сьогодні у нас борщ, каша булгур, м'ясо тушене, додатково ще маємо сирники, у нас обов'язково даємо сало, бо ми українці, цибулю, борщ сметанкою, у нас компот, чай, какао. Волонтерка Руслана Дорофєєва показує страви, які приготувала сьогодні на обід. Каже, щодня готують 5 тисяч порцій. Куховарити починають о 4-й ранку. Нам взагалі не складно, складно нашим хлопцям, а ми їх підтримуємо. Саме головна характеристика – це приготувати з любов'ю. На кухні працює 200 осіб. Кожен має своє завдання. Меню напередодні розробили гуртом. Складають меню у нас по сміну. Нас визивають 3 кухаря, працівників цього навчального закладу. І ми по черзі самі складаємо меню і працюємо. За сусіднім столом сало нарізає волонтерка Тетяна Бабинкова. Каже, сьогодні на гаряче борщ. Тому що ми робимо благо нашої України. Чи не втомлюєтеся? Ні, ми не втомлюємося ніколи. Нам це дуже подобається, що наші хлопці будуть їсти сало, наше, українське сало. Не будуть мерзнути, будуть нас охороняти. Коли усе готове, їжу вантажать до автомобіля. Страви повезуть на блокпости міста та до військових, розповідає директор Черкаського професійного училища Сергій Воронов. Ми забезпечуємо кілька блокпостів по місті Черкаси. Для цього нам допомагає департамент соціальної політики. 3 їхніх автомобіля одночасно забезпечує якраз гарячими обідами саме блокпости. Крім того, у нас є мікроавтобус, яким ми забезпечуємо харчування нашої територіальної оборони, а також ще певні види військ, так би мовити, про які я не можу сказати. Чоловік каже, запалу та енергії зараз вистачає у всіх – і волонтерів, і захисників. Щодня від людей надходять нові пропозиції про допомогу. У нас в перший день, коли ми дали клич про те, що потрібні жінки для готування, я отримав близько 2000 дзвінків від жінок з усього Черкаса. На наступний день була та сама цифра. Сьогодні у нас вже йде ротація. Ми підміняємо одні групи на інших. Останнім часом з плитами проблема, тому що не витримують натиски. Люди витримують, плити не дуже. Також до училища всі охочі можуть привозити продукти, аби було з чого готувати. 200 містян долучилися до плетіння маскувальних сіток у новому пункті у Черкасах, як розповіла координаторка громадської організації «Наш батальйон» Ірина Апілат. Вони разом із волонтерами з черкаських павучків розгорнули його у другому корпусі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. За її словами, діятиме пункт щодня з 10 до 17 години. Більше розповість Наталя Стернець. Це нам дають відходи з виробництва. Будь ласка, використовуємо по максимуму, не викидаємо навіть малесенькі, дрібнесенькі шматочки, тому що обв'язують хвостики по краю сітки. Волонтерка Ірина Апілат розповідає, як правильно нарізати смужки для сіток. Каже, охочих сьогодні особливо багато. Зараз, знаєте, такий пік, який, напевне, навіть в 13-му році, такого піку не було. До цієї агресії у нас залишалося на всього 2 філіали, один з яких був, по суті, там по списку тільки, обмежена кількість людей мала приходити. На сьогоднішній день ви бачите, що у нас тут тільки працює більше 200 людей. Серед таких черкащанка Тетяна Богдан. Каже, про відкриття пункту дізналася із новин та одразу вирішила долучитися до справи. Стрічки нарізає вперше. Ми вже за останні 2 години такі профі. Одна тканина рветься, інша не рветься. Одну треба різати, іншу притримувати, якусь не притримувати. Потім тут бачите декілька видів різної продукції, коротші, довші, для різної мети, для різних задач. Так що за 2 години на адреналіні ми навчилися таке, що ніколи не вміли і уявлення навіть не мали. Тканини, навіть одяг старий люди зносять.
Ми дуже боялися, що в наші пальта не порізали. Нарізають стрічки у тренажерній залі факультету фізичної культури. Звідти піднімають мішки з матеріалом у спортивну залу. Тут встановили 6 опор. Біля кожної одночасно працює до 8 жінок. Перше плестиме сітки дає поради Валентина Глущенко. У цій справі жінка допомагає волонтерам із 2013-го. Блокпости, потім сітки. Іра Пілату, я з нею зв'язуюсь, завозили допомогу від дочки з Німеччини. О, Іра сказала, що потрібна допомога сіточки плести. Ну так, питання в чому? Вперед, до перемоги. Не змогла всидіти вдома і вчителька 8-ї школи Черкас Тетяна Мізіна. Діти в Києві. Прийшла сюди, тут до людей, значить, трошечки веселіше. Ну, в якому плані веселіше? Є робота, є думки про те, що комусь допомагаєш. Ну, ось так плиту собі десь. Каже, не може стояти осторонь вчителька Тетяна Брагінець. Зверху донизу один бік сітки оплела за годину, хоча робить це вперше. Прийшла інструктор і показала, як це робити. Складності немає, справляємося. Краще тканина, яка не тягнеться, бо ось є тканина, яка тягнеться, то потрібно затягувати потуже. У перший день відкриття пункту долучитися до плетіння прийшло більше 200 людей, говорить волонтерка Ольга Бузницька. Це навіть і студенти, і пенсіонери, і просто звичайні люди, просто громадяни, які хочуть наблизити нашу перемогу. А в Україні працівники «Укрпошти» розпочали доставку пенсії та субсидії додому. Про це повідомив керівник Черкаської дирекції Олександр Марченко. Гроші доставлять 440 тисячам клієнтів в області. Від завтра розпочнеться виплата пенсій, а з 7 березня – соціальних допомог. Також люди за бажанням можуть забрати гроші самостійно у найближчому відділенні пошти. Чоловік зазначає, якщо люди змінили місце проживання у зв'язку з воєнними діями, необхідно звернутися до найближчого відділення пенсійного фонду або на гарячу лінію 0800 300 545. Ми працюємо зараз в трошки скороченому режимі, але надаємо всі послуги. Відділення міські працюють з 9 до 15, а сільські відділення працюють там, де пересувні бригади у нас по області проїжджають за зміненим графіком, але ми доставляємо повністю і пенсії, і субсидії. І на сьогоднішній день всі ті кошти, які ми профінансовані з пенсійного фонду, ми всі в доставці. 28 дітей за 6 днів війни цей світ побачили у підвалі перинатального центру. Там для породіль створили максимально комфортні умови та реанімаційні, розповіла завідувачка Наталія Лакуста. Каже, як медики, так і мами у цей час згуртувалися, бо коли народжуються діти, це мотивує вірити в мирне майбутнє. Більше у сюжеті. Ось в цьому підвалі, відколи почалась війна, на світ з'являється нове життя, розповідає завідувачка перинатального центру Наталя Лакуста. Якщо повітряна тривога, да, жінки, звичайно, з малесенькими дітками, вони не можуть залишатися на верхніх поверхах, тому облаштовано підвальне приміщення. Ксенія тримає свою крихітну доньку. Її жінка народила в перший день весни, каже. Тут на мінус першому почувала себе в безпеці. Такі зараз часи і життя продовжується, діти народжуються, без цього ніяк. Вони всі тут здружилися. Молодих мам об'єднала не лише турбота про дітей, а й бажання, аби в цих немовлят майбутнє було мирним, розповідає Олександра. Третя кестрівець, моя третя дитинка. Своєму спокою, каже, завдячує персоналу центру. І сюди нас після операційних дуже важко нам сюди спускатись. То самі лікарі попід руки нас брали і виводили. Дівчатка лялічок наших брали, сумки брали. А ось це команда акушерок, операційних медсестер та сестер-господинь. Хтось із них 3 доби вже на ногах. Без цих фахівчинь не було б такої згуртованості, говорить Наталя Лакуста. Розумієте, тому що колектив – це сила, дружність – це сила, без паніки – це сила, розуміння співслова – це сила. В час, коли надійшли перші страшні звістки про війну, тут, в підвалі, підготовка кипіла. За 2 години ми перенесли і апаратуру,
і постелили всі постелі, і столики, і кроватки дитячі, і кувєзи геть опускали сюди. Лікарі наші тягали транспортні кувєзи для маляток. І наскільки ми всі так сплутилися, всі разом, всі дружні, коли народжуються тут діти, коли вони кричать, це нам додає ще набагато більшої сили, просто хочеться жити, працювати, робити. Наталя Михайлівна говорить, пацієнтки з розумінням поставилися до таких умов. Я дякую жінкам вагітним, породіллям, роділлям, які ведуть себе адекватно, які не вимагають чогось надособливого, які народжують, які йдуть додому швидко для того, щоб бути своїми сім'ями. Олександр Лебедик з квітами ось-ось, каже, має вийти його дружина з новонародженою донькою. Удвох вони сюди їхали з Київщини. Дружині потрібно було народжувати, у нас було все там обладнано. З кожного дня вона могла народити, але ситуація сталася так, що треба було переїжджати, тому що з бомбосховища, можливо, не було б можливості доїхати до лікарні. Втім, говорить, донька подарувала відчуття щастя. Таким, сподівається, буде майбутнє і всіх дітей. І це все про новини дня. Тримаємося. Україна переможе.